На Дніпропетровщині упіймали банду серійників, які підривали та спустошували банкомати. Свій останній вдалий злочин вони скоїли в березні цього року. Тоді, після потужного вибуху банкомату на проспекті Поля в Дніпрі, зломисники збагатилися на суму в понад 330 тисяч гривень. У поліції наголошують, затримання озброєного кримінального дуету відбулося одночасно. Підозрюваним 33 та 34 роки, раніше вже мали проблеми із законом. Під час обшуків правоохоронці вилучили у підозрюваних гроші, два пістолети, гранату з запалом, димові шашки, бронежилети, а також газовий та кисневий балони, гумові шланги та металеві трубки, за допомогою яких підривали банківські пристрої з грошима. У зломисників вилучено наркотичні засоби, вогнепальну зброю, засоби, за допомогою якими вони здійснювали злочинну діяльність, а також речові докази, які свідчать про причетність їх до вищевказаного кримінального правопорушення. За вчинені дії зломисникам загрожує кримінальна відповідальність строком до 10 років.